варто бути щирим і відвертим, і якщо ви щось не зрозуміли, це нормально, тому що наша країна велика, діалектів багато, і можна сказати, у вас така класна мова, звідки ви приїхали, щось про це поговорити і сказати, а що означає це слово клас, а в нас, там, я звідти, то у нас говорять так на це. І, ну, поговорити трошки в процесі, чи там, коли ви готуєте варити каву, чи просто поговорити. Ярина працювала журналісткою на радіо, займалася дубляжем і закінчила філологічний факультет. Більш як місяць тому дівчина побачила заклик у соцмережах допомогти закладам, які цього потребують, перейти на українську або покращити її. І без роздумів погодилася. Спеціально для цієї кав'ярні навіть створила презентацію. Свою презентацію поділила на кілька блоків. Перше – те, що я сама відчуваю як клієнтка, і мені важливо, щоб зі мною говорили українською так і так. Друге – це теж якісь загальновживані такі суржикові якісь формулювання, які я чую і намагаюся сама іноді викорінювати зі свого мовлення, бо всі ми люди. Є навіть поради для техніки мовлення, адже через те, що офіціанти і баристи багато розмовляють із клієнтами впродовж дня, їхні голосові зв'язки втомлюються. Грає музика, і ми просто підмугикуємо під цю пісню, бажано на низьких частотах. Тобто, і що голосніше ти це будеш робити, тим загалом тобі буде легше говорити голосно, не докладаючи до цього максимально великих зусиль. Можемо спробувати. Давай. І так можна широко поставити і слухати. Для мене дуже важливо розвивати український культурний продукт, і мені здається, що більше ми будемо говорити українською, то більше буде підстав для того, аби робити українського продукту, там, наприклад, українських фільмів, музики класної, якісної, книг, мистецтва і так далі. У самому ж закладі кажуть, доєдналися до акції, бо підтримують перехід сфери обслуговування на українську мову, а ще прагнуть розвиватися. У нас від спочатку це українською мовою. Ми, як співзасновники, теж українською спілкуємося, наші родини спілкуються українською, для нас якось це було дуже життєво і як нормально, для нас не було ніякого важкого переходу. Взагалі цікаво було б допомогти нашим працівникам, тому що в першу чергу ми з ними працюємо, але коли приходить людина зі сторони, в неї інший погляд, і ми не філологи. Допомогти працівникам вирішили і у цьому закладі. Приємного. Деякі працівники ресторану ще до мовних нововведень перейшли на українську. Якось після карантину я чомусь зрозуміла, що я повинна говорити тією мовою, якою я б почала говорити з дитинства, українською. А як безболісно перейти на державну тим, хто лише планує це зробити? Діляться досвідом телеведучі Андрій Сайчук і Леся Вакулюк. Андрій народився в Росії і перейшов із російської на українську. Лесі ж для роботи довелося освоїти польську з нуля. Слухати радіо. Я дивилася ще польське телебачення, наприклад, читала польські книжки, читала польські медіа, щоб дивитися, як вони вибудовують речення, ходила в театри і, власне, розмовляти, не боятися. Ідею допомогти з українською працівникам сфери обслуговування подав співзасновник проєкту про подорожі Україною Богдан Логвиненко. На заклик відгукнулися зо два десятки волонтерів і майже стільки ж закладів із різних кутків країни. Богдан і сам поділився досвідом із працівниками одного із столичних ресторанів. Ми говорили трошки про те, що можна по мові відрізнити, хто з якого регіону, і можна таким чином трохи розговорити теж людину. Такі зустрічі доводять, що насправді головне – то спілкування, і можна помилятися, і без помилок насправді мова не стане кращою. Опісля зустрічей організатори планують створити порадник для працівників сфери обслуговування. Будемо робити такий словничок для сфери обслуговування, який, власне, через такі зустрічі теж може бути трошки більш зрозуміло, що з чим виникають проблеми. Такий обмін досвідом організатори акції планують продовжити і надалі, закликаючи рестораторів і пересічних українців, які бажають доєднатися, шукати акцію за хештегом у соцмережах «Допоможу з українською». Ірина Саєвич, Павло Тихоненко, 5 канал.